Слава Ісусу Христу! 7 вересня 2018 року Божого, і ми знову з вами у нашій духовній відеомандрівці. Тому я усильно і перед Богом пригадував недавно священникам, душпастирям, це їхній такий великий святий обов'язок вчити катехизму. А тепер приходжу і до вас, дорогі брати і сестри, до вас, отці християнських родин, до вас, християнські матері, до вас, братчики і сестриці усіх церковних братств. Поможіть нам, священникам, поможіть мені, вашому архіпастирові, поширити між людьми, а передусім поміж молодими, знання святої віри, знання катехизму. Це найліпший спосіб причинитися до своїх сил у душпастирській праці в церкві. Це найкращий спосіб виконати самим ділом християнську любов ближнього. Тим покажете також і найкращу та найбільшу любов до свого народу. І нехай Бог Всевишній вас благословить і допоможе зрозуміти, яка це важна наука катехизму, та як усе треба зробити, щоб самому катехизм добре знати і дітей його навчати. Митрополит Андрей Шептицький, про знання катехизму, квітень 1937 року Божого. Цього року, 2018-му, у Брюховичах прийшов синод єпископів Української Католицької Церкви у вересні місяці. І серед засідань, серед питань було питання також знання катехизму і катехізації. Як подає нам ресурс нашої церкви медійний, першого дня засідань глава ГКЦ у своїй програмі доповіді проаналізував завдання і виклики, які стоять перед церквою та українською державою і нашим народом. Блаженніший Святослав наголосив на історичному значенні зустрічі Святішого Отця Франциска з вірними в січні 2018 року Божому про Катедральному соборі Святої Софії у Римі, під час якої римський архієрей відзначив героїчне служіння українських жінок для італійських сімей. Отець і глава Української католицької церкви представив владик інформацію про особисту аудієнцію папи римського Франциска в липні 2018 року. Головною темою синоду була тема «Боже Слово і катехізація». Члени синоду міркували, як ефективно передавати віру в сучасному світі. Головний доповідач, владика Петро Стасюк, значну увагу приділив питанню видання та перекладів катехизму у ГКЦ «Христос – наша Пасха», вказавши на важливість цієї праці, бо вона єднає вірних у ГКЦ у всьому світі. Для навчання правд християнської віри та єдності церкви це є основний документ. Отець Роман Островський у своїй доповіді наголосив на тому, що Слово Боже є основою катехічного служіння. А сестра Луїза Цюпа представила стан катехізації в Українській греко-католицькій церкві, виклики, пропозиції щодо їх подолання. Синодальні отці проаналізували досвід катехічного служіння в єпархіях в Україні та на поселеннях. Було відзначено важливість служіння катехетів у передаванні віри. Синод опрацював і прийняв відповідні рішення для того, що вірні у ГКЦ у повсякденному житті жили Словом Божим, а передавання віри стало пріоритетом церковного життя. Адже катехізація – це перший обов'язок кожного єпископа, священника і батьків. Синод також був ознайомлений з ходом роботи над катехизмом Української Греко-католицької церкви для молоді. Як бачимо, дорогі, в Христі, із послання митрополита Андрея Шептицького ще у далекому 1937 році Божому
Знання катехизму було дуже актуальним у той час. Сьогодні, коли ми з вами живемо вже в 21 столітті, коли ми маємо такий великий колосальний досвід медіа, коли ми маємо такий великий доступ до інформації в медійних просторах, коли ми маємо з вами можливість сьогодні в книгарні придбати катехизм «Христос – наша Пасха», мати його в своєму комп'ютері, на інтернет-сторінці, електронної редакції, тощо. Це дуже такий, знаєте, крок, який показує, що якщо в 1937 році катехизм був лише надрукований, і треба було його купити, придбати, чи роздрукувати, чи переписати, то сьогодні це є набагато легше. Але я так думаю, що актуальність знання катехизму тоді і сьогодні залишається одинаковою. Вона є, знаєте, відчутною і дуже гострою в нашому парафіяльному житті, в житті нашої церкви, в нашому служінні як християн. Тому я планую кожного тижня у відеомандрівці з вами торкатися певних тем катехизму Української Греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха». І з вами, так, у цьому нашому такому спілкуванні, у тій відеомандрівці, доносити ті основи знання християнської віри, які конче нам з вами потрібні. Адже християнське життя – це є служіння. Через святе таїнство хрещення, миропомазання ми покликані служити Богу. Покликані служити ближньому своєму. Засада християнського служіння, чи одна із засад християнського служіння – грішника навчити, а невіжу, чи навпаки, перепрошую, грішника навернути, а невіжу навчити. Будь-яка ділянка нашого життя, вона може бути або на славу Божу, або проти слави Божої. Ми живемо у світі, який Бог створив, але творимо одночасно і світ, де Бога немає. Там, де є порушення Божих законів, Бог є відсутній. Цей приклад ми можемо знайти у Святому Євангелії. В певних конкретних євангельських епізодах, де люди казали «Відійди від наших околиць, відійди». Чи там, де вони хотіли Ісуса піймати на слові, чи там, де фарисеї чи садукеї чинили вже проти нього змову. Чи ті байдужі люди, які, маючи перед собою самого Бога в плоті, не скористалися з того, щоб навернутися і жити не за світом і його законами людськими, грішними, а за Божими. Дуже простий приклад. Якщо ми з вами порушуємо правила дорожнього руху і водії, і ті, що ходять пішки, пішоходи, ми вже чинимо гріх. Якщо ми з вами засмічуємо наше довкілля, от недавно були ці в мене такі позапланові відео, де показувалося, як довкола Львова все палало на городах наших селян. То, звичайно, є комплекс дуже великих питань, але коли б ми всі знали, що спалювати траву восени чи навесну, чи спалювати те, що залишилося на городі, ніби як непотріб, є гріхом, ми би почали думати, а що з тим робити? Тим більше досвід є, в нас є таке гарне екологічне бюро в нашій єпархії, в нашій церкві. Є отець, який відповідає за це, душпастир, священник. Є відповідна література, є навіть, знаєте, екологічна хресна дорога, до якої ми абсолютно не звикли. І все це є покликане наше служіння християн зробити на славу Божу. Це, що каже апостол Павло, чи їсте, чи піте, чи що інше робите – все робіть на славу Божу. І коли ми з вами починаємо думати, як правильно перейти дорогу, тому що це є вже місце,
де може статися дорожньо-транспортна пригода. Як рухатися водієві в авті власному? З якою швидкістю? Зважати на дорожні знаки, зважати на людей, які рухаються, на своїх співбратів і сестер, які також є учасниками дорожнього руху. Мати елементарну культуру, повагу, любов, тому що супроти тебе їде також людина, яка створена образ подобу Божу, а не, як часто звикли, і ми є свідками того, коли сигналять, нецензурно лаються, емоційно пояснюють стосунки між собою. Це все є неправильно, дорогі Христі. Але все це, на мій погляд, як священика, можливо, я помиляюся, є брак знання катехизму, є брак відчуття охрещених людей, що вони є відповідальні за цей світ, не все можемо покласти на Божі плечі за таке грубе порівняння. Ми мусимо також з вами, дорогі Христі, в цьому житті талантами, розумом, серцем служити ближньому своєму і служити Богу. І коли ми це з вами будемо, дорогі Христі, робити, звичайно, ми будемо мати гарний результат. Тому що ми можемо це з вами робити. І мені здається, що тут потрібно що робити, дорогі Христі? Тут потрібно зрозуміти, що Бог в тому світі є присутній тоді, коли ми Його запрошуємо. А для того, щоб ми з вами говорили про Бога, про те, чого Він навчає, яке наше місце в плані спасіння цього світу ми з вами займаємо, ми мусимо з вами, дорогі Христі, знати катехизм, чи принаймні мати його. Ну, значить, ну, я його сам добре не знаю, повірте. Я його маю від 2011 року ще з мого священичого служіння у королівському містечку Поморяни. Гарне таке містечко. Природа там дуже дивна, багато історичних таких пам'яток там є, там є храм дерев'яний з 1689 року, собор Пресвятої Богородиці з чудотворною іконою Поморянською, там є храм Святої Трійці з 1892 року, якщо я не помиляюся, там є римокатолицький храм Святої Трійці, ратуша, замок, там є дуже багато чого цікавого. І тоді, як цей катехіз вийшов, я вже його мав. І вже тоді я старався говорити правди віри і повчати з нього. І десь воно мені вдавалося, і був певний результат. Тому я би сьогодні хотів почати нашу таку відеомандрівку по катехизмі нашої церкви «Христос – наша Пасха» із 3-го розділу, сторінки 171-ї, «Час і простір церковної молитви». Бо служіння церкви – це служіння Бога людям і служіння людей Богові. Отець, Син і Святий Дух, невидимий Бог, виявляє свою присутність через богослужбові дії. Божий Син Ісус Христос для спасіння людей стає людиною, щоб піднести людей до речей невидимих. У богослужінні люди відкривають і пізнають Божу благодать. Любов, мир, спасіння – таїнственно входять у Царство Боже. Звершуючи богослужіння, люди досягають недосяжного Бога, тобто обожествляються. У християнському богослужінні первосвящеником є сам Христос. Він – той, що приносить і кого приносить. Він – священник, який приносить жертву і водночас сам жертва. У церкві це приношення Христа стає для нас видимим у богослужінні. Вірні в богослужінні приносять Христу, Богові, самі себе і один одного, і все життя своє. Через зовнішні знаки богопочитання людина розвиває духовне своє внутрішнє богослужіння, що його святий апостол Павло назвав словесною службою. Тож благаю вас, брати, на милість Божу віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумно. Церковно-слов'янською мовою це так звучить дуже гарно.
словесне служення. Земне богослужіння нерозривно пов'язане з невидимим небесним. Ми, херовим тайно являючи, животворящій Тройці, ти святу пісню співаючи, всяку нині житейську відкладім печаль, що від царя всіх ми прийняли, і що у славі невидиму супроводить ангельські чини. Невидиме небо, завдяки воплоченню Христа, прихиляється до землі, а видиме земне, завдяки Христовому воскресінню, сповнюється невидимим небесним. Тому богослужіння є небом на землі, під час якого ми, земні, кормимося небесним хлібом, тобто Христом. Саме посвята Євхаристії є поєднанням видимого і невидимого, земного і небесного, людського і божественного, часу і вічності. Таке поєднання вічності і часу в богослужіннях церкви яскраво описує святий Йоанн Золотоустий. Коли ми не затримуємося на тому видимому, що перед нами, а йдемо до його невидимої сутності, це називають таїнство. Коли невіруючий чує про купель, він думає тільки про воду. Я ж беру до уваги не тільки те, що зовні, а й очищення душі силою Святого Духа. Ритми літургічної молитви. Існування людини в часі вказує на її обмеження і минущість. Час позначає початок і кінець нашого земного життя. Ми вимірюємо хронологічний історичний час різними одиницями. Днями, тижнями, місяцями, роками. І саме в цей історичний час приходить до нас Бог. Будучи безсмертним, Він воплотився, народився, жив і помер як людина. А своїм воскресінням третього дня розірвав кайдани минущості. Адже Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає. Смерть над ним більше не панує. Тому, дорогі, в Христі є таке у церкві, у молитві, як добове коло, часослово. Господь Бог сотворив у світі в часі, в якому чергується світло і темрява, день, ніч і пори року. Нехай будуть світила на тверді небесні, що відділяти день від ночі. І нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Чергування ночі і дня в розповіді про сотворення світу є знаком творчої дії Бога, який привів усе з небуття до буття. Тому для спомену цієї богослужливої добового кола ми його починаємо з вечора. Тобто ми день церкви в молитві починаємо з вечора. Як сказано в книзі «Буття» Святого Писання, і був вечір, і був ранок. День, згідно зі Святим Письмом, це період життя. Господь Бог сотворив світло, відокремивши його від темряви. Цей зміст вкладено в розуміння добового кола. Піднесення творіння з темряви, з небуття до світла буття, а відтак від світла видимого до світла невидимого. Ось чому в біблійний день, як символ наближення світу до Бога і входження Бога у світ, є водночас днем і літургічним. По нашій церкві, сказано в 540-му параграфі, є практика семиразової молитви протягом доби. Цей звичай ґрунтується на словах із псальмів. «Сім раз на день я тебе хвалю за твої присуди справедливі». До такої молитви заохочує святий Василій Великий, щоб і для нас щодень було за правило сім разів на день славити Бога. Основою і змістом цього молитовного правила є книга псальмів, поділена на катизми, що переплітаються з іншими моліннями. Гимнами, стихирами, трьопарями, кондаками, прокіменами, єктенями тощо. Ці семиразові моління, а саме вечірня, повечір'я, північна, утрення з першим часом, третім, шостим і дев'яті часи містяться в богослужбовій книзі під назвою
часу слову. Тому, дорогі Христі, наприклад, нас на парафії, ми богослужіння маємо такі. В 8 годині маємо утренню щодня, перший час, божественна літургія за померлих о 9 годині. О 17 годині ми маємо вечірню, о 18 годині божественну літургію на всякі прошення. Стараємося служити утренню і вечірню, стараємося дотримуватися церковного правила і вчимо цього наших парафіян. Наприклад, сьогодні є перша п'ятниця, 7 вересня. Ми сьогодні мали 3 літургії, бо на 7 годину, на 9 і на 18 ми служимо. Бо є така традиція, є такий звичай, що люди першої п'ятниці, першого четверга, а прикладом для цього є апостольство молитви, ця спільнота, що і на нашій парафії, сповідається щомісяця у перший четвер і першу п'ятницю. І для добра вірян, для добра парафіян ми служили сьогодні о 7 ранку, о 9 годині і будемо мати також літургію божественну о 18 годині. О 8 годині була утрення, о 17 буде вечірня. І завжди радо ми вас запрошуємо на ці богослужіння. У суботу чи напередодні Великих свят ми завжди служимо велику вечірню. Щонеділі маємо велику воскресну утренню. І коли ми з вами запізнаємо смак цих церковних молитов, зрозуміємо, чому вони так є укладені, зокрема, знову ж повторюю, яке є правило їхнього такого, такий список їхніх богослужінь у церкві, який починається із, починається найперше із вечірньої. Після вечірньої має іти, дорогі в Христі, повечір'я, північна, утрення, перший час, третій, шостий, дев'ятий. Ну, практично ми зараз служимо в церкві, ну, не тільки в нас парафії, а в церкві стараються служити вечірню, часи, утренню і божественну літургію. Це є щодо добового кола, щодо часослова. Також хочу сказати, що дні тижня також є поділені і, для прикладу, понеділок є Днем Святих Ангелів, а не важким днем. Чомусь ми любимо казати, християни, понеділок важкий день, не важкий він день, дорогі в Христі. Він є ангельський день. У вівторок це є день Святого Івана Хрестителя, старозавітнього, новозавітнього пророка. Середа це є день Богородиці Пресвятої і Христа Господнього. У четвер це є День апостолів і святителя Миколая. П'ятниця – це є Хрест Господній, субота – це завжди є поминання померлих, і неділя – це є світле воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому ми бачимо, що в молитовниках є тропарі на щодень, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Ми також бачимо, що є тропарі в намірені давших, тобто і за померлих, і на різні прохання. Також ми бачимо, що є трупарі мученикам і сповідникам блаженним. Знаєте, нам деколи здається, що це якась така дуже-дуже важка арифметика, ну, в дужках сказано. Але насправді, у Христі, все це пізнається в часі дуже-дуже легко. Повірте, священник, який приходить до семінарія, він ще не священник, звичайний вірянин, дуже мало чого знає. За 7 років студії, за 7 років його формації, він дійсно багато чого знає. І я би ставив цей приклад формації священника як приклад і для мирян. Бо, коли ми знаємо Отче наш, Богородице Діво, вірою і більше молитов не знаємо, ну це вже для нас є нашою проблемою. Це не проблема церкви. Це є наша проблема, що нам бракує часу на молитву. Нам бракує пізнання Бога так, як Він себе об'явив. Це лише такий, знаєте, один приклад. От дехто каже, ну а я знаю Отче нас і вистачить, бо в Святому Письмі більше нема молитов. Є псальми, наприклад, вечірня, утрення, часи,
Коли ми почнемо гуртати і молитися їх, ми побачимо, що вони також поділені на певні дні. П'ятниця, середа, четвер, певні псальми. І тому, дорогі в Христі, коли ми маємо з вами катехизм перед собою, нам дуже легко є запізнати і інші наші практики молитви у нашій церкві. Для прикладу, є і інші богослужбові до частини кола. Але я не хочу сьогодні тут аж так вже зупинятися. Про них є сказано, як я вже перед тим говорив, на сторінці 171 у третьому розділі до 176 сторінки. Наприклад, що таке дев'ятий час? З молитвою споминаємо животворящу смерть Спасителя на хресному дереві. У моліннях звертаємося до Нього: «Ти, Христе Боже, у дев'ятій годині задля нас тілом смерті зазнав, тож умертви нашого тіла хотіння і спаси нас». Тижневе коло октоїх, як я вже згадував, воно говорить про те, що, наприклад, суботу, яку в перших століттях церкви вшанували разом з неділею, що була святим сьомим днем відпочинку та спілкування з Господом, а неділя стала восьмим днем, днем святкування Христового Воскресіння. Ще є, наприклад, досі в церквах візантійської традиції субота і неділя, що є днями євхаристійними, навіть у час Великого Посту. Бо дійсно, бо якщо ми забігаємо наперед, є, наприклад, час Великого Посту, то за приписом церковного правила Євхаристія, тобто Божественна літургія, служиться в суботу і тільки в неділю. І таких багато гарних практик ми можемо з вами знайти у катехизмі. Ще останнє, що хочу сьогодні так сказати, бо вже побігла 26-та хвилина, досить швидко час біжить. Не думав, що він так швидко біжить, значить, чим день, тим ближче нам, дорогі Христі, стати перед Господом Богом. Так що користаємо з тих хвилин і з тих годин, щоб бути з ним і знати про нього. Ще хочу на останніх тих хвилинах прочитати про Святу Неділю. Неділя. Подія смерті і воскресіння Христа була і залишається основною темою християнського благовістування. Її не тільки проповідують, а й євхаристійно переживають та відтворюють. З одного боку, День Христового Воскресіння був одним з днів історії людства, а з іншою своєю особливістю він підіймається над історією. Адже людська історія позначає скінченість творіння, а Христове Воскресіння подолало історичну минувшість. Тому подія Воскресіння триває, діється змінних і минущих історичних епізодах. Церква літургійно підкреслює божественну присутність в історії і виявляється в щоденній Євхаристії. Бо кожна неділя, дорогі в Христі, це згадування Пасхи, коли на божественній літургії Воскреслий Христос являє нам свою присутність. Неділя є іконою процесу славного знову пришестя. Таким чином, Воскресіння, як праздник і в праздник, входить у ціле життя наше, освячує його і преображує в свято. В неділю, восьмий день, оспівуємо восьмома гласами напівами, які протягом року щотижня йдуть один за одним. Тижневе коло в християнстві є у своїй основі пасхальне, адже саме від Пасхи починається відлік нового творіння та його історії в щоденних подіях, у взаєминах, у творінні старому і смертному. Тому, дорогі Христі, перепрошую, я тут дещо хочу так озвучити, щоб нам було трошки веселіше слухати ці науки про катехизм, але не завжди воно добре вдається. Тому що, скажемо на завершення, пішла 29-та хвилина, буду якось старатися цей катехизм, основні такі правила з катехизму, доносити до вас. Всіх людей доброї волі, що мають бажання, намір запізнати.
Але дуже раджу вам, придбайте собі катехизм Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха». Як святе письмо і молитовник, хай він буде у вашій домашній бібліотеці, вашої домашньої церкви. Що ми з вами, маючи його і знаючи, що він ось там, на поличці, можливо, щось забувши, могли відкрити, почитати, пригадати собі і іншим основи і правди християнської віри і свідомо служити Богові і людям. Бо, як сказано є у документах цього синоду, про який я говорив, виклики і пропозиції щодо вивчання катехизму залишаються відкритими. І мені здається, що найбільший виклик цьому катехизму, цій Божій науці, є в самих нас. Ми противимось, ми не маємо часу, ми кажемо, воно нам не потрібне. І деколи попадаємо в такі кумедні ситуації, з яких можна посміятися, і не більше, але деколи не стоїть, знаєте, причинами дзеркала нашої віри. І деколи, коли, наприклад, людина, ну, такий приклад, лише приклад з мого священичого служіння, підкова, а всередині ікона Богородиці. Я б ніколи це не купив, я б ніколи це не подарував, і я це не буду посвячувати. Має бути ікона без підкови. Чому люди це продають? Бо хтось це купує. Чи, наприклад, вчора ми мали вже закінчення Всесвітнього Воздвиження Христа Господнього, віддання цього свята. І хрест після Божественної літургії, після поклонів, як записано в наших требниках, священник заносить до святилища, розбирає з васильків, як написано, і паламар кладе у відповідне приготоване місце. Але пам'ятаю, що були такі, знаєте, кумедні речі, коли багато християн приходило і казало, отче, дайте гілочку, дайте то, що було під Христом. І коли питав, для чого, воно має силу, бо воно було під Христом. Ота, знаєте, така дитяча віра, що цей васильок чи ця інша квіточка має силу тільки через те, що вона була коло Христа, це вже є показник того, що ми блудимо. Хрест, він має силу через смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Але про це будемо говорити тоді, коли торкнемося безпосередньо цієї теми. Тому, дорогі Христі, дякую за те, що вислухали, за те, що подивилися. Є ще така у вас пропозиція, відеомандрівка, вона може торкати різні сторони нашого служіння, нашого життя і не тільки парафіального. Коли маєте якісь пропозиції, давайте їх щиро. Шукайте мене тут, у Винниках, на парафії Різдва Івана Хрестителя, отець Володимир, і я буду дуже радий вам відповісти, чи навіть з вами зробити цю відеомандрівку, бо повірте, питань в нашому християнському житті і служінні є дуже багато. І коли ми з вами маємо авторитетну Божу відповідь через Христову Церкву, ми завжди є на правді. Коли ми віримо в підкову, васильок чи свячене яблучко, це вже є проблема. Бо повірте, Бог не в предметах. Бог по славі, в милосерді і в любові до нас. Слава Ісусу Христу!